Ярослава. Вік дітей здебільшого дошкільний. Вони у супроводі дорослих. Марина Копел прибула до Миколаєва з трирічним сином. Сім'я жінки живе в кілометрі від складу боєприпасів, який вибухнув в ніч на 9 жовтня в Вичні. Ми дуже вдячні, що нам запропонували таку можливість з нашими дітьми на 2 неділі відволіктися від тих жахіт, які ми просто пережили в ту ніч. От. Це дуже страшно, дуже-дуже. Коли просто не розумієш, чим ти встигнеш, чи не встигнеш. От. І все. У мене зараз, я хоч морально, зараз психологічно відпочину. І діти теж. В санаторному комплексі «Інгул» підготувалися до прийому гостей. Особлива увага – дітям. Ми проведемо збори маленькі, узнаємо, що може діткам їсти. Значить, будемо заказувати йогурти, ну, ви ж розумієте, комусь кашку, комусь… Тобто, а так все готове. Все готове, обід готується, значить, ми готові їх приймати. Для гостей підготували і низку заходів за межами санаторію. Покажемо наше місто, це буде і зоопарк, і музей, і кукольний театр, і покажемо екскурсію, зробимо, і залучимо тут аніматорів. Тут є приміщення, які дозволяють, щоб вони, як то кажуть, культурно теж розслабилися. То побачили місто, відпочили, дітки маленькі є, ну, зробимо все. Про безкоштовний відпочинок в Миколаєві сімей з Чернігівщини домовились представники Миколаївської та Чернігівської облдержадміністрації. Нагадаємо, вночі 9 жовтня в місті Ічня Чернігівської області почались вибухи на складі боєприпасів. Тоді евакуювали жителів понад 30 прилеглих до епіцентру вибухів населених пунктів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.